Ну і нарешті, як ми обіцяли, розказати вам про пожежу у зоні відчуження. Нагадаю, що її загасили лише вранці і, можливо, лише через це, через те, що йшов дощ. Ну, як би, і не тільки дощ, друзі. Димок був навіть, знаєте, так піднімався. Вітерок дув в сторону Києва. Я не знаю, как обратили вы внимание или нет, но я, например, выходил на балкон, а там такой вот запах гари, причем как бы он меня преследует уже так перманентно на протяжении последних 15 месяцев. Со соседи шашлыки смажили. Ну вот как бы да, и я никогда не придаю этому значения какого-то серьезного, мало ли откуда. Подскочил ли уровень радиации в столице, вот в чем вопрос. Ответ на него искал наш боевой Максим Узел. Смотрим. Цю пожежу у Чорнобильському лісі тоді, у квітні, ледь загасили. Жахливо палало 320 гектарів радіаційного лісу. Тоді залучили 250 пожежників, два вертольота і три літака. І ось на тобі, 4 дні тому угіддя під ЧАЕС загорілися знову. Квадратні кілометри у пополі. Я до сих пір чую запах диму. Це Чорнобильська пуща за кілометр від зони. Отам вже починається зона. Сьогодні нарешті тут загасили 6 осередків пожежі. Але робота у рятувальників не закінчилась. На 130 почорнілих гектарах диму ще вистачає. Вон ще болото трохи горить, там трохи гасять. Ми підвозимо воду ось. А там зіли роблять. На даний момент гасимо торф'яники, да. Разом із торфовищами тліють руїни міста привида Поліське. Його вже не знайдеш на жодній сучасній карті. Усіх жителів виселили у 86-му. Тут вогонь забрав залишки зруйнованих часом і мародерами будинків. І буквально за 5 кілометрів звідси – село, де спокійнісінько живуть собі люди. Та чи безпечно це? Боїтесь тут жити? Все-таки, от, можливо, там якийсь радіаційний дим через ці пожежі. Як ми 86-й пережив? Ми вже привикли. Оці ходожалку, але що ти? Це в нас найменше внучення. Оце недавно у цього дитяти була 40 градусів температури. Всім селом збивали. Це після того диму, що в Чорнобилі був раніше, на початку травня. Від чаду, який принесло у село, і бабусі стало зле. Страшне, який був дим. І вранці встаєш і таке все голубе від диму, а дихати вже все. Обично я п'ю одну таблетку в 3 дні від давлення, в мене 180 робоче давлення. А так я пила по 4. Я тут, мені дуже погано було, що 4 таблетки, але я пила, бо мені не можна було дихати. І це при тому, що останні 2 дні вітер дув у протилежний від села бік, у бік столиці. Я навіть не знаю, чи варто тепер переживати киянам за своє здоров'я. Найближчими днями вітер очікується північний та північно-східний. Тобто для Києва це буде з районів Чорнобиля або з північного сходу. І взагалі північний та північно-східний вітер ще затримається кілька днів і також посилиться спека, опади зменшаться. 4 числа опади у Києві і на півночі України припиняються. Температура повітря досягатиме 30-35 градусів. І тривалий сухий спекотний період може також суттєво підсилювати пожежну небезпеку. То виявляється, треба бути насторожі. Що ж робити, якщо чорнобильський вітер таки принесе до столиці залишки реактора 30-річної давнини? Якщо дує вітер, и радиоактивный фон превышает допустимые нормы, лучше всего окно закрыть, потому что стекло является тоже естественным экраном от радиации. После улицы, если вы находились на улице, придя домой, обязательно помойте, умойтесь и помойте руки. Вывешивать белье и сушить его на открытом пространстве нежелательно. Если заметили о том или известили население о том, что радиоактивный фон превышает, в таком случае нужно находиться дома, закрывать окна. И с детками лучше, или, допустим, если это ветреная погода, то лучше не выходить. Сьогодні зранку я заміряв радіацію у Києві. При максимально допустимому значенні 0,5 мікрорентген на годину мій дозиметр показав 0,14. Жити можна. А чи буде тріщати радіометр на Чорнобильській пущі, де живуть тисячі людей? Мені розказали, що найбільше підвищення радіаційного фону фіксували саме на отаких згорівших ділянках. Я взяв із собою ось такий дозиметр і зараз перевіримо, насправді, чи безпечно тут знаходитись і який рівень радіації покаже прилад. Підійди ближче, покажи. Так, поки по нулям. 0,22 мікрорентгена за годину. Дивись, 0,25. Ну. 0,27. 0,28.
слухай, піднімається потроху. Слава Богу, поки що все у нормі. Але про всяк випадок принюхуйтесь. Якщо почули запах диму, заганяйте дітей у дім і закривайте щільно вікна. Ніхто не знає, що принесе вітер до вашої квартири завтра.